бачите, ось зерно. Ось проросло коріння. Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверсагро, з вами менеджер Денис. Сьогодні приїхали зняти всходи після посіву сівалкою мультісем 3 метри. Сіяли ми озиме пшениця з норм 230 кілограмів. Це посів матеріал, і 85 кілограмів це у нас були добрива. Зараз покажу вам, як виглядає взагалі фон після нашої сівалки. І, в принципі, по сходах. Ну, напишіть в коментарях, як вам взагалі, як виглядає поле. Я зараз дивлюсь, ну, у мене немає слів. Це просто така краса. Ви б тільки подивились. Тестовий заїзд, все порядок. Головне, щоб війна закінчилась і було що робити. Подивіться, який у нас фон взагалі поля. Це посів був місяць назад. Значить, ось. Отакі у нас рослини тут. Отак все. В рядочках тут взагалі гляньте, яка краса. Значить, посів був зроблений з 7 по 10 жовтня. От, зараз вже 6 листопада. Пройшов місяць. Отак от у нас виглядає поле. Отакий у нас фон, отакі рослини. Дивіться. Сіяли по кукурудзі. Ох. Ну, навіщо, шановні аграрії, навіщо переплачувати великі кошти, якщо наш український бренд, наша українська сівалка Multisem від компанії Aversagro робить те саме і висіває, ну, майже всі культури. Окрім, звісно, пропашних, це кукурудза, але соняшник також можна сіяти з розкладкою. Ось. Подивіться самі і скажіть вашу думку. До речі, стосовно міжряддя. Міжряддя тут було 17,5. 17,5. Це така міжрядка була. І отак от вона посіяла. В два ряди сівалка. Взагалі цей клієнт хоче замовити у нас однорядну мультісем з можливістю встановлення пропашної шини по типу сівалки Хоршавата. На нашій сівалці встановлений монодисковий сошник нашої власної розробки, який, як ви бачите, себе дуже гарно зарекомендував. Що тут у нас? Ну зараз вирвемо, розкопаємо. Тут 3-3,5 сантиметра взагалі закладена рослина. Ось, бачите, ось зерно. Ось проросло коріння. Ох, бачите, все, воно вже все в землі. Вибачаю, звісно, що накоїв біди, повиривав. Але сівалка вартує своїх грошей. І це невеликі гроші для сучасних аграріїв. Ну, це є можливість і зекономити, і ще можете отримати компенсацію на нашу сівалку 25% від її вартості. А ми виготовляємо моделі сівалок такі, як мультісем 3 метри, потім 4,2 метри, 5,3 метри, якщо не помиляюсь, також 6,3 метри, 7,4, також можемо зробити 12 метрів за потреби. Також можемо робити в один ряд сівалки. Це там 16 метрів. Також 6 метрів можемо зробити в один ряд, якщо буде у вас така потреба. І також, ну, в принципі, всі лінійки, я думаю, від 5 метрів ми робимо
в один ряд можемо для вас розробити, яка буде отак гарно сіяти. Тут би зараз на дроні з пташиного польоту пролетіти, ви б все побачили самі. Зараз не знаю, ну я думаю, вам видно, яка краса. Ну вже такий зелений фон є, але ще підросте. Це, нагадаю, місяць тому посіяли. Тож, шановні аграрії, пишіть в коментарях, як вам результат. От, а хто хоче собі замовити саме таку сівалку мультисем, любої ширини захвату, пишіть в коментарях також і або звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал, TikTok канал і переглядайте всі новини, всі новинки з техніки, які ми виготовляємо. У нас також є багато ґрунтообробних агрегатів, які вам можуть допомогти в майбутньому. Це, наприклад, ми розробили колісна борона, кільцевий культиватор, як називається. От. І також різноманітний вибір сівалок з можливістю встановлення просапних секцій.